Here we go. Alright. And kill the lights. It might seem crazy what I'm about to say. Люди ніколи не розумієш це відео. Що ви думаєте, крути тут? Кайф, закат кайф, тусовка кайф. Так, чудесний, звичайний, ялочки дежують. Антош. Офігенно. Сателі робить діло. Бидло віддихає з боку, коротше. Ласточка стоїть. Чекаємо, як вип'ємо. Because I'm happy, climb along if you feel like happiness. Let's see.